Особов строкової служби, по-перше, під час служби виконувати обов'язки в пунктах постійної дислокації, забезпечити охорону та діяльність військової частини, поки основний склад виконує завдання по відбиттю і стримуванню збройної агресії Російської Федерації. По-друге, отримавши військові навики та спеціальності після служби, стають основою для поповнення оперативного резерву держави. Та по-третє, збройні сили являються роботодавцями. Аналіз крайніх 4 років показав, що понад 20% строковиків обирають професію військового та продовжують будувати кар'єру військового, уклавши відповідно довгостроковий контракт. Виходячи, підводячи підсумки 2020 року, відповідно до указу президента, на території області у квітні-червні та жовтні-грудні 2020 року проводився черговий призив громадян України на строкову військову службу. Щодо статистики по призиву, слайд номер 2, ви бачите, підлягало призову 16 тисяч призовників, але відповідно плану було призвано навесні 619 чоловік, під час осіннього призову 508 чоловік. Планове завдання з призову громадян були доведені розпорядженням Кабінету міністрів і районними міськими призовими комісіями виконано на 100%. Слайд 3. Проаналізувавши роботу призовних комісій з питань організації роботи виконання плану завдання з урахуванням накопічення на обласному зборному пункті резерву призовників в кращу сторону, хочу відмітити роботу призовних комісій Чутовського, Козельщинського, Гадяцького, Глобінського, Дихальського, Зіньківського, Харульського, Лохівського та Полтавського районів.